Сучасні геополітичні процеси викликають реакцію суспільства в цілому і дають теми для досліджень науковців. Відомий українець, політтехнолог та кримчанин у шостому поколінні Тарас Березовець – один з них. Зараз він презентує свою нову книгу «Анексія. Острів Крим. Хроніки гібридної війни». Я вже в Києві живу з 92-го року, з перервами, але я все одно залишаюся південною людиною, мені все одно не вистачає. Насамперед запаху моря. Я думаю, що ви це теж прекрасно розумієте. Тому дуже цікаво спостерігати за тим, як сьогодні будуються міфи стосовно того, що Крим – це історична російська земля. Ну, це великий міф, насправді, тому що українці в Криму існували з 11 століття. Крим завжди був і залишається територією перетину доль та подій. Має видатну історію, починаючи із Скіфії, Греції, Римської імперії до сучасної незалежної України. Події 2014 року залишили величезний слід. І це шрам не тільки на історії України, але й на світовій історії, тому що, щоб ми не говорили, але західні гранти, підписанти Будапештського меморандуму, фактично не виконали своїх зобов'язань. Ми можемо, звичайно, там сперечати, що цей документ був номінальним. Автор звинувачує тодішню адміністрацію президента Барака Обами, яка не змогла в той час захистити його рідну землю. Про те, як це було, нова книга. Вона містить свідчення військових, журналістів та інших свідків російської окупації, а також фото, документи і розкриває технології гібридної війни. Головна мета – дати створити історичний документ, де зафіксувати всі злочини російської влади і розкрити механізм так званої «Руської весни». Книга розрахована в першу чергу на фахівців, політтехнологів, істориків та зацікавила вже не тільки їх. Вона була представлена в Болгарії, Чехії, планується видання російською та англійською мовами. На презентації у Миколаєві Тарас поділився і своїми прогнозами щодо півострова. Військового вирішення проблеми Криму немає. Об'єктивно кажучи, я згоден з оцінками наших західних партнерів, які вважають, що деокупація Криму може зайняти і 20, і 30 років. Це єдиний варіант, форс-мажорне вирішення швидше, якщо проблеми виникнуть непереборного характеру Російської Федерації. Я розшифровую, це громадянська війна, конфлікт, розпад цієї держави. На думку Березовця, коли настане час, ситуація 2014 року повториться з точністю навпаки. Українські військові без пострілів будуть звільняти Крим. Отже, чекаємо.